Всім привіт! Радий знову вас бачити на нашому YouTube-каналі. Сьогодні я хочу затронути ще одну цікаву тему технічного детелінгу, а саме мийка колісних арок та детелінг підвіски. Дана тема є досить актуальна, тому що після зимового періоду треба робити детелінг не тільки підкапотного простору, а також зробити мийку днища та бажано зробити очистку колісних арок, можливо навіть і детелінг. В чому актуальність цієї теми? За зимовий період днище автомобіля, підвіска та підкапотний простір накопичують дуже багато неприємних забруднень, такі як металеві вкраплення, залишки піску і дорожніх реагентів. Відповідно, їх треба також очищувати. Які для цього продукти треба застосувати, сьогодні я вам і розкажу, і покажу. Давайте розглянемо, які нам продукти знадобляться для очистки арок і які арки бувають. Арки автомобіля бувають з пластику, а арки автомобіля бувають із войлоку або ворсу. І ті арки сьогодні ми з вами розберемо на практиці. Для очистки арок пластику нам знадобиться лужний очисник, щоб відмити основні забруднення, а також зробити ручну очистку арки від статичних забруднень, які накопичуються на арці. Відповідно, для цього ми можемо застосувати в домашніх умовах Green Star. Це чудовий продукт, який є універсальним. Його можна застосувати для мийки підвіски в пропорції 1 до 5. Його можна застосувати для мийки двигуна в пропорції 1 до 5. Для мийки кузова в першу фазу 1 до 10. І для хімчистки текстильних коврових покриттів або резинових коврових покриттів в пропорції 1 до 20. Дуже дієвий продукт. Його можна застосувати у домашніх умовах. Він ніякої шкоди зеленим насадженням не буде надавати. В тому числі для ґрунтових вод. Окрім Green Star, якщо ви працюєте в детелінг-сфері, наприклад, у вас є детелінг-студія, тоді рекомендую застосувати Multistar. Multistar – це також універсальний очисник, який застосовується в першу чергу для мийки кузова автомобіля першої фази, а також його можна застосувати як лужний очисник для підвіски. Для мотору двигуна не варто, тому що Green Star найкраще для цього підійде. Відповідно, Multistar ми можемо застосувати в пропорції 1 до 10 як звичайну активну піну і двічі її потім нанести на підвіску разом із аркою, відмити основні та статичні забруднення. Я на практиці обов'язково покажу, як ним користуватися. З лужними очисниками все зрозуміло. Переходимо до більш серйозних очисників на безкислотній основі, які мають відмити з підвіски та арок металеві вкраплення, наприклад, а то і навіть і ржу. Для металевих вкраплень, для дисків, для підвіски рекомендую застосувати Magic Wheel Cleaner. Це безкислотний pH-нейтральний очисник, який містить pH 5,5, застосовується в чистому вигляді. Це, грубо кажучи, побратим Fergenblitz. Fergenblitz – це також продукт, який застосовується для видалення металевих краплень, для очистки дисків, для очистки кузова. Цей продукт також універсальний по застосуванню. Можна, окрім підвіски, застосувати його на кузові автомобіля, на дисках автомобіля, на підвісці, а також на вихлопних насадках. Дуже дієвий і класний продукт. Потім, окрім Magic Wheel Cleaner, рекомендую ще взяти до свого озброєння Reactive Rust Remover. Це pH-нейтральний безкислотний очисник і ржі на металевих деталях. Його можна застосувати для видалення легкої іржі на підвісці, на кузові автомобіля або на дисках. Він, як і Magic Wheel Cleaner, як і Reactive Wheel Cleaner, як і Fergenblitz, ні в якому разі не нашкодить хромованим деталям, пластику та іншим делікатним матеріалам, які містяться на кузові автомобіля. Окрім безкислотних розчинників, нам ще знадобляться консерванти, наприклад, якщо у нас є пластикові арки на автомобілі. Я рекомендую застосувати в літній період продукт, називається Plastar Silicon Fry, або PSS в народі. В чому його перевага? Він створений на водостійкому розчиннику, який не містить в своєму складі жодних силіконів. Тобто, завдяки такому хімічному складу, він не буде натягувати на себе пиляву і придасть чорний доглянутий вигляд арки або структурному пластику, що міститься на кузові автомобіля, а також не можна зробити консервацію шин після ретельної очистки. Або ж таки, якщо ви це відео переглядаєте взимку, рекомендую тоді застосувати Plastar 96, PS9 в народі називається. В чому перевага даного продукту? Це, грубо кажучи, аналог Plastar.
Він містить силікон в своєму складі, він дає легкий глянцевий вид поверхні. Його рекомендують застосувати в зимовий період через те, що у нього чудовий водовідштовхувальний ефект, у нього чудова стійкість до дорожніх реагентів. Таким чином він може прослужити немалий період часу на пластику або гумі в зимовий період, в період слякоті та неприємних таких дорожніх реагентів, які все більше і більше накопичуються як і на арках, так і на шинах. Він надасть чудовий доглянутий майже глянцевий вид на поверхні і буде довго працювати. Окрім хімічних продуктів, нам знадобляться ще аксесуари. Нам знадобляться домкрат, нам знадобиться спеціальна стойка, на яку ми поставимо машину, нам знадобиться апарат високого тиску, турбосушка, а також щіточки та кісточки. Які аксесуари застосовуються в детелінгу? Відео ось тут. Задля того, щоб вам зекономити трохи часу і не спостерігати, як я знімав колеса, я їх попередньо зняв, поставив машину на козлики і зараз буду оброблювати арки мультистаром в пропорції 1 до 5. Він зараз змиє, принаймні має змити основні забруднення, потім після цього я його маю змити і потім заново запінити і вручну обробити щіточкою арки від основних та статичних забруднень. А вже потім після цього розпочинати сам детелінг підвіски. Як ви можете побачити, на автомобілі їздять швидко, гальмівний пил є усюди, де може бути. Його треба делікатно, а головне ретельно промити. Також ми маємо невеличку частинку іржі. Це абсолютно адекватно, тому що в зимовий період автомобіль також використовувався. Розпочинаємо. Після того, як ми арку запінили, змили і запінили заново, нам треба обробити ось такою щіткою пластик арки, щоб прибрати основні забруднення та статичні забруднення, які є на арці. З приводу того, що я зараз роблю, я застосовую кісточку з набору Interior Brush Set з червоною помаркою, але помарки зараз вона відсутня через те, що кісточки вже більше року. Я застосовую універсальну кісточку і доочищую важкодоступні місця. Головне нікуди не поспішати, ретельно все очистити кісточкою. Також на допомогу нам приходить помповий розпилювач IK Multi Pro 2. Завдяки ньому я наношу додатково мультистар в пропорції 1 до 10, щоб хімія повністю не збігала. І очищуємо абсолютно все те, де не могли дістати щіточкою. Після того, як змили основні та статичні забруднення, нам треба підсушити поверхню, щоб найкраще спрацював безкислотний продукт. Для цього я буду застосовувати старе понівечене полотенце і ретельно просушу всі ті деталі, які попередньо були очищені. Починаючи із гальмівного супорта, потім колісна арка, частину диску, все те, щоб оцінити якість очистки завдяки мультистару, як і безконтактним, так і контактним шляхом. Що ми можемо спостерігати? Є яскраво проявлена іржа, яку ми приберемо безкислотним продуктом Reactive Fresh Remover. Є деякі частини, які були оброблені попередньо антикорозійною обробкою, можливо, це ще на заводі, тому що я з автомобілем ще нічого не встиг особо зробити. Також ми бачимо, що гальмівного пилу дуже багато по всій арці, відповідно для цього ми будемо застосовувати Reactive Fresh Remover. Він придатний по застосуванню по пластику, по алюмінію, по металу, по хрому також. Він ніякої негативної дії для цього не зробить. Після того, як Reactive Fresh Remover попрацював безконтактним шляхом на поверхні десь буквально 2-3 хвилинки, я буду застосовувати ті ж самі кісточки, тобто набор Interior Brush Set. Як би дивно не звучало, що це кісточка для салону автомобіля, вона універсальна і я її вподобав для чистки підкапотного простору, я її вподобав також для чистки таких технічних деталей. Також є у нас кісточка Atlasta. Більшість запитувала на сайті або в інстаграмі в Дірек питала, навіщо вона і чому вона така дорога. Її можна застосувати по очистці стійких до твердих кісточок поверхень. Тобто біля супорта на гальмівному диску на ступиці
і іноді на важелях. Якраз її дуже сильно не вистачало для очистки таких зон, тому що звичайно, ось така кісточка може вам, на жаль, не допомогти, але не в моєму випадку. Чесно, я вражений роботою Reactive Rest Remover. Я не очікував, що безкислотний очисник настільки якісно відмиє залишки і ржі, які у мене містяться на гальмівному диску, так і на частині підвіски. Він справився на відмінно. Після цього я зараз нанесу шампунь, після цього я нанесу активну піну Multistar, оброблю заново арку, оброблю заново підвіску вручну, прибрати, можливо, десь залишки безкислотного очисника. І після цього буду ретельно промивати та підсушувати поверхню. Із задньою аркою трошки веселощів більше, тому що вона зроблена з войлоку. Відповідно, його треба буде відхімчистити майже як текстиль. Та знову ж таки, порядок дій не змінився. Multistar, пропорція 1 до 5. Запільнюємо всю арку, потім змиваємо. І ми будемо застосовувати насадку на апарат високого тиску з вибивною дією, типу як торнадор. Таким чином я ретельніше виб'ю забруднення, які у мене містяться на задній арці. Розпочинаємо. Я попросив свого оператора, щоб він показав, скільки тече зарок, при тому, що я автомобіль в суботу вже мив і арки також очищував. Як бачите, не повністю. Відповідно, не дарма я застосував вибивної дії насадку на апарат високого тиску. Дії повторюються, запінюємо знову мультистаром, потім ручна обробка, потім змивка, потім безкислотним розчинником ми прибираємо застарілі металеві вкраплення та, можливо, і ржу. Після цього заново очищуємо, слідкуйте за тим, що я роблю. Після того, як ми зробили повну очистку як і підвіски, так і арок, як і пластикових, так і войлочних, настав час консервації пластикових арок. Одразу відповідаю на ваше запитання, навіщо я накрив гальмівний диск полотенцем. Розповідаю. Водостійкий розчинник, він слегка слизькуватий. Якщо потрапить на гальмівну систему, можливо, будуть якісь погрішності або недоречності. Відповідно, щоб цього не відбулось, я перестрахувався, я наклав полотенечко і потім, після цього, я оброблю арки. Тепер, в чому плюс Reactive Rust Remover? Плюс в тому, що мало того, що він безкислотний очисник ржавчини, він ще містить в своєму складі легкий консервант, який не надасть можливості окислитись гальмівним диском після очистки. Тобто, якби я не собі автомобіль готував, а, наприклад, клієнту, у мене б не було потреби потім на автомобілі виїжджати з боксу, десь їздити пригальмовувати, щоб прибрати окислення гальмівного диску. Тому що в мене ще поки стоїть чугунна гальмівна система. Можливо, скоро з'явиться карбонокераміка. Невелику кількість наносимо на аплікатор, змочуємо його повністю і одразу же оброблюємо поверхню арки. Таким чином консервант буде краще закріплюватись на поверхні і довше прослужить відповідно. На практику на дві арки я тільки що витратив приблизно 3 години. Це не поспішаючи повністю все очистити від основних забруднень, статичних забруднень, металеві вкраплення, іржа та інші окислення, які у мене є. Точніше, були на підвісці та на арках
автомобіля. Тепер давайте ще проговорю вам деякі речі, можливо, я не упомянув це у відео в момент практики. Reactive Rust Remover, коли ви застосовуєте його для очистки гальмівної системи, вона підходить як і для чугунної системи, так і для карбонокераміки. Тому що у неї безкислотний реакційний розчинник, який бережно очищує від нальоту ржавчини на чугуні і також не створює ніяких додаткових окислень і в тому числі не пошкоджує емаль в порівнянні, наприклад, із кислотними продуктами. Потім, чому я рекомендую застосувати Reactive Rust Remover саме для очистки гальмівної системи? Тому що у нього є у складі уже консервант, який надає не то, що там гідрофобний, гідрофільний ефект, він захищає чугунну систему від окислення води. Тобто, коли ви його змиваєте водою і воно висихає, у вас не буде іржі на гальмівному диску. Це дуже чудова новина для тих, хто готує автомобіль до видачі. Потім, щоб на автомобілі не накручувати круги, не пригальмовувати, не витирати окислення, якраз таки вам це дозволяє зробити автомобіль повністю в боксі і видати його також в боксі. На гальмівну систему ніякого впливу Reactive Rust Remover не дає. Він завдяки цій тонкій плівочці, він тільки захищає від окислення води і витирається при першому же контакті гальмівних колодок до гальмівного диску. Даю гарантію на це. Також, в чому перевага Reactive Rust Remover? Перевага в тому, що після нього не обов'язково робити замив лужним очисником, нейтралізувати безкислотний очисник. Наприклад, так і з кислотами це обов'язково треба буде робити. Звертайте увагу на цілісність гальмівних супортів, саме на фарбу. У мене фарба ще не успіла пошкодитися за такий малий пробіг на автомобілі, але знову ж таки, близько апарата високого тиску не підводить до цього. Не забувайте також вимивати на гальмівних дисках вентиляційні шляхи. Вони також забиваються як і іржею, так і сміттям, яка потім може виявити негативні наслідки для гальмівної системи. Тобто охолодження буде не настільки ефективне, якщо їх не промивати. Це ще плюс одна причина помити підвіску автомобіля, в тому числі і гальмівну систему, щоб вона ефективно мала охолодження в процесі руху автомобіля, тим паче на спортивних автомобілях. З приводу того, як правильно очищувати колісні диски, шини, ви можете це все переглянути у попередніх відео. Вони будуть або ось тут в описі, або ось тут закріплені. Дякую вам за перегляд даного відео. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чи сподобалось чи ні такого типу технічний детелінг. І також не забувайте, що завдяки вам я отримую додаткові теми на нові відео. Маєш якусь тему? Напиши, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково прийму до уваги і, можливо, саме твоя тема буде застосована при створенні нового відео на YouTube. З вами була компанія Екохемія, я її головний технолог Платон. Слава Україні!